програми для малювання схем для бісерного плетіння. Мене часто запитують, в якій програмі намальовані схеми. Сьогодні ми оглядово поговоримо про найпопулярніші програми для розробки схем з бісеру. На детальній роботі в кожній програмі ми не будемо зупинятися, оскільки вони мають схожий набір інструментів для розробки. Але деякі корисні особливості потрібно виділити в кожній з них. Всі назви програм, корисні посилання та лінки на схеми, які будуть у випуску, залишаю в описі до відео. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Програми для комп'ютера. BitTool 4. Лідер з розробки схем. Хороша, зрозуміла програма, яка буде корисна як початківцю в світі бісеру, так і професіоналу. В ній є величезна палітра кольорів, яка відповідає бісеру, який можна купити в магазині. Сюди включені палітри бісеру провідних виробників Японії і Чехії. Функціонал підтримує різні типи плетіння та можна вказувати розміри потрібної схеми. Є можливість імпортувати будь-яке зображення і перетворити його в схему з бажаною кількістю кольорів. Коректно працює з графічним планшетом. Також передбачена робота із шрифтами. В ній можна робити схеми надписів. Сама програма має дві версії – безкоштовну і платну. В безкоштовній версії можна копіювати і вставляти елементи орнаменту. Але немає можливості зберегти чи роздрукувати схему. Платну версію програми можна використовувати в комерційних цілях для генерування схем і подальшого їх продажу. Програма зберігає файл із схемами та видає номери бісеру із заданої палітри. Також автоматично рахує кількість бісеру, яка потрібна для виготовлення виробів по схемі. KG Chart Pro for Beat Weaving. Ця програмка – потужний безкоштовний інструмент для розробки схем для плетіння бісером і вишивкою хрестиком. Палітри бісеру – тільки японських виробників Toho і Miyuki. В настройках можна задати параметр, показувати схему із символьними позначками. Є можливість копіювати і вставляти фрагменти узору. Схеми можна розробити для ткацтва, плетіння мозаїкою та цегляним плетінням. Схемку можна зберегти або експортувати і зберегти картинкою в популярних форматах JPEG, PNG та інших. Програмка дає можливість роздруку схеми та позначок з номерами бісеру, а також рахує кількість потрібних бісеринок кожного з кольорів. Gerdan Editor. Програма написана українськими розробниками. Вона безкоштовна, дає можливість швидко і якісно виготовити схему для бісерного ткацтва. Тут є можливість копіювати фрагменти узору і вставляти в потрібне місце, завантажувати картинку і малювати узор відносно цього зображення. Також схемку можна зберегти в BEF-форматі або картинкою PNG. Щоб перевести PNG в PDF-формат, потрібно скористатися сторонньою програмою-конвектором. Більш детальну інформацію від розробників знайдете по посилці в описі цього відео. GBeat – безкоштовна програма для плетіння джгутів. Зліва малюємо схему, справа відразу бачимо кольори бісеринок і їх кількість для набору на джгут. Є можливість зберегти схеми в форматах GBB або DBB, а також в програмі доступний роздрук схем з кольоровою палітрою і кількістю бісеру. Програми для телефона. Beats Creator. Дуже легка в користуванні з корисним функціоналом програма для смартфонів. Саме в ній я малюю схеми для силянок і виробів з ажурним типом плетіння. В ній є базові фігури різних розмірів – квадрата, кола і шестикутника. З
промальованою сіткою, на яку наноситься схема. Також нею можна імпортувати зображення і робити автоматичну схему з любого простенького малюнка. Beats Design – ще одна програма для розробки схем на телефоні. Її цікава особливість – те, що в ній є можливість створювати схеми для бісеру нестандартних розмірів. Сітку, на якій малюємо схему, можемо зробити прозорою. Це корисна функція, яка збільшує можливості розробника. Онлайн-розробка схем. Skiddy – безкоштовна онлайн-платформа. Має стандартний набір інструментів і проста у використанні, яка дозволяє зберігати схеми в PDF-форматі. Bidographer. І на закінчення покажу вам ще одну дуже функціональну онлайн-програму. Вона має великий вибір типів плетіння. Для мене вона дуже цінна саме для виготовлення виробів, в яких змінюється техніка плетіння в процесі виготовлення прикрас. Наприклад, часто сережки з бісеру плетуть в двох техніках – ручне ткацтво і цегляне плетіння. В цьому редакторі є можливість комбінувати типи плетіння під час розробки схеми. І, звичайно, тішить, що схемку можна зберегти в форматі PNG. Дякую за увагу! Успіхів вам в малюванні схем і плетінні чарівних виробів з бісеру!